оскільки процес самого наваріння вибухонебезпечний через випаровування. Японські карбідники просили виключити мобільні телефони і перестати палити в залі. Президент підписав указ про любов до Росії. На смітнику знайдено тисячне немовлятко. Алла Борисівна знову завітає до Львова. Нічого не нагадує? Так, це звичайнісінькі газетні заголовки, взяті з одного видання, одного примірника. «Когда б ви знали, з какого сора растуть стихи» – це Пастернак. А ось це – український письменник, поет, а віднедавна і мелодекламатор Юрій Андрухович із дуже серйозним польським гуртом «Карбідо». Податківці, як завжди, нагрянули вчасно. Зате пожежники, як завжди, запізнились. Вони знайомі 3.5 роки. Взаємини виникли на території Карбідо. В їхньому рідному Вроцлаві щоквітня відбувається поетичний фестиваль «Порт Вроцлав». Місто не портове, та кожної весни там кидають якір особи неординарні та ласі до експериментів. Одним словом, поети. Поети не просто читають вірші, а це супроводжується ще якимось візуальним рядом, якоюсь театралізацією. Ось. І, звичайно, на кожен фестиваль запрошені музиканти, які супроводять читання поетів. Організатор фестивалю, відомий в Польщі видавець, заради Андруховича карбідівської творчості зрадив принципам і видав не книжку, а компакт-диск під назвою «Самогон» польською мовою. Андрухович порадувався та й почав забувати. Аж тут друзяка Сергій Жадан почув та вимагає продовження бенкету. Запросив музично-поетичний дует до Харкова. Порадилися та зробили українську версію. Майже нічого міняти не довелося. Все лягло, як там і було. В Україні теж спромоглися на диск. Щоправда, у нас тут все трохи довше. За 2 роки він побачив світ. Таким робом Андрухович поволі здійснює дитячу мрію стати рок-музикантом. Але, здається, ми його втрачаємо, як літератора. Чи я взагалі захочу ще якісь романи писати, так? І, можливо, вірші я почну писати тільки для того, щоб на музику їх відразу хтось клав. Одне тішить. Карбідівці товариші дуже серйозні, навіть суворі. Особливо барабанщик. І є надія, що він поб'є Андруховича паличками, і той втече. Або не витримає дисципліни. Вони дуже люблять добре підготовлений матеріал, виконаний у відповідності з тим, як він підготовлений. Мені з ними через це складно працювати. Ніякої такої аляповатості вони не терплять, особливо барабанщик. Це тип, який дуже швидко ображається, в нього є зауваження до всіх завжди, от він вичитує кожного. От зараз з нами працюють віджеї, так? І вони надзвичайно цікаві речі створили. Я починаю дивитися на цей екран. Я запізнююся на кілька секунд, але це вже справді катастрофа. Тобто у нас починає сипатися вся композиція. Добре, що публіка цього не зауважує, тобто ми якось потім з цього вилазимо. От, і потім я дуже вибачаюся перед ними. Коли його називають українським Гришковцем, Андрухович нітиться. Він ніколи не чув Гришковця і прозу поки що під музику не читає. Хоча все може бути. А от самогону він зовсім не п'є. Більше того, каже, це найменш симпатичний йому напій. Хоча визнає, що просто не пощастило з першим знайомством. Юрій – це самогон, самогон – це Юрій. Відбувалося так. Мені доводилося під час служби в радянській армії вживати у Вінницькій області самогонку, настояну на карбіді. Кажуть, що карбід, по-перше, здешевлює процес, а по-друге, збільшує міцність. От. А як уже там він відбивається на здоров'я, це діло десяте. Начебто всі залишилися живими після цього, але в мене назавжди збереглася оця десь там в пам'яті моєї асоціація саме слова «карбід» із, власне, із самогоном. А в контексті альбому самогон – це символ власноручного натурального продукту. Можливо, сприйме його не кожен організм. Та на презентації в Дніпропетровську нікого не знудило.
Дівчата були не надто гарні, маленькі. Але одна сказала до іншої. Пропонують роботу на фірмі. Секретарем-референтом обов'язкове знання комп'ютера. 100 баксів на місяць і всі тебе тримають.